Я так називаю це щоденники. Були вже в нас щоденники Івана Підгорного Полина, Ольги Дробахи, тепер Павла Дерев'янка. Але все це, по суті, предсмертні сповіді людей, які розуміли, що лишилися їм недовго, і сподівалися, що їх записи хтось колись прочитає. І всі ці троє не помилилися, їх спогади вцілілі і оприлюднені. Щодо Павла Миколайовича Дерев'янка, то його свідчення трапились мені випадково у Запорізькому обласному архіві, коли я шукала матеріал про повстанця Говоруху. І я, не розуміючи ще тоді, навіщо я це роблю, почала їх фотографувати. Може тому, що вони аж рясніли цікавими історичними деталями і згадками про історичні фігури. І кожного разу нагадую, що біографії – це і є історія країни. Очевидець вам розкаже значно більше, ніж підручник. От я, наприклад, коли з моїми отаманами прожила 1917-20 роки, то вже ніхто мене не зіб'є з пантелику щодо того, що там коїлось у ті часи. І от я взялася за Павла Дерев'янка, тому що він нам не лише змалює атмосферу визвольних змагань зсередини, але підведе підсумок, чому так сталося, що ми тоді програли. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Дерев'янко Павло Миколайович народився у Гуляйполі Запорізької області. Батько його був солдат, військовий писар Микола Юхимович Дерев'янко, 1873 року народження, мати, молодша його на 4 роки, Палашка Георгіївна у дівоцтві Шрамко. Тобто Микола Юхимович був письменним, а це страшна рідкість в Російській імперії, адже там вважалося, що якщо народ просвітити, то вони почнуть читати книжки і потім ставити багато питань царям та дворянам, і ще й революції почнуть робити, як у Франції, і зрозуміють, що в них теж є права. Тож Юхим Дерев'янко та Палашка Шрамко у лютому 1899-го побрались, а 26 листопада в них народився старший син Павло. Потім пішли через рік-два ще багато дітей: Петров, Григорій, Іван, Никифор, Марія, Микола, Зіна, Михайло. Михайло народився 3 червня 1917 року. Багатодітна родина, а Павло серед них найстарший. І ось маємо фото, яке нам надіслала онука Павла Ірина. Як бачимо, тут Павла як старшого впізнати легко. Він стоїть праворуч, тут йому років 11, тобто це фото приблизно 1910 року. Єдиною на фото дівчинці Марії, яка народилася у 1908-му, десь рочки 2. Павло тут серйозний, у гімназичному костюмчику, ліворуч 9-річний Петро. Видно, що сім'я хоч багатодітна, але не бідна. Дітки добре вдягнені, вчаться. Батько справляє враження надійно відповідальної людини, годувальника родини. Гуляйполе, як ми знаємо, батьківщина і Нестора Махна, але не всі в Гуляйполі стали анархістами. Павло пішов іншим шляхом. З малих років він почав цікавитися саме українською літературою. Читав все, що під руку потрапляло. І сталося те, чому так намагалися запобігти в Російській імперії. Він став свідомим українцем. Потім батько його переїхав працювати у Запоріжжя на завод, спочатку на залізницю робочим, потім став рахівником. І, мабуть, купили Дерев'янки і хатинку десь там, але і в Гуляйполі житло залишалось. З 16 років Павло потрапляє у цей вихор відроджувального процесу. З юнацьким запалом він почав читати книжки про національну справу і мріяти про самостійну Україну. Відвідував усілякі збори і слухав промови. Але з сумом визнає, що свідомих українців в Запоріжжі була значна меншість. Прості люди-робітники про українську культуру казали, на що вона нам потрібна, на що вона здалося. Тобто зросійщення імперська політика далася таки в знаки. І ватників тоді теж було повно. І от опинився Павло не де-небудь, а в агітаційній секції просвіти. Єдиний, як він пише, молодий чоловік. Решта були набагато старші і досвідчені.
У 1915 році у Запоріжжя почали прибувати біженці з Волині, переважно з Дубенського повіту, сільське населення. Це були наші щирі люди. Українською вони говорили краще, ніж ми, каже він, калантиряни. В місті було в більшості утікачі з Польщі та Прибалтики, переважно міського населення. З ними прибули 2 заводи – Дротяно-Цвяховий та Борман-Шведе, фабрика сільськогосподарських машин. Так ось саме на Дротяному заводі і став Павло Дерев'янко працювати рахівником. На заводі нараховувалося 1000 робітників, та з українців лише він та техніки-креслярі Петро Олефір та Ніконенко. Ще були хохли, як він каже, тобто несвідомі, байдужі українці, та й тих було 1-2 десятка. Решта – латиші, поляки, росіяни та пожменці естонців, литовців, євреїв, німців. Тому за Дротовим заводом і прикріпилася назва «Інтернаціонал». І ось уявіть собі цього українського хлопчину у рідній Україні, а в такому оточенні. За його захист всього українського, мови, культури і людей з нього відверто насміхалися, адже в конторі сиділи здебільшого росіяни і поляки. А деякі навіть його ненавиділи за це, кололи очі чим могли і пакості по службі робили. І ось сталася подія, яка підштовхнула Павла до доленосного рішення. Був у нього начальник, старий монархіст, бухгалтер Котельніков, який одверто висловлював свої симпатії до царя. І оцей Котельніков пішов якось до директора заводу Толчинського і поскаржився, що Дерев'янко ще не подав відомості по зарплаті на виплату робітникам по цепному і котельному цехах, коли інші всі цехові рахівники вже відзвітувалися. А лише Дерев'янко затримує здачу балансу. Метикуватий Павло пішов по цехах і з'ясував, що насправді мало хто здав відомість, а не лише він. І хлопець пішов до Толчинського, коли там сидів і Котельніков, і розповів директору правду про стан речей. Котельніков після цього трохи пом'якшав, але почав підюжувати проти Павла своїх рахівників. Доля Котельнікова, втім, сумна. Запорізька ЧК його пізніше розстріляє. Але після цього випадку Павло не лише не притишився, а ще більше став переконувати оточуючих за самостійну Україну. Коли ж події стали розгортатися, то він вийшов агітувати і на вулиці, адже настав час мітингів і зібрань. Треба було переконувати населення, бо письменні, що вони тоді читали, чорносотенські газети «Русське слово» та «Южний край», які обливали помиями нашу українську справу. Дома у Павла склалася теж не найкраща атмосфера. Батько Микола Юхимович, хоча й був українець, але з української мови насміхався, бодай і російською не вмів правильно розмовляти. Кожна фраза в нього була покалічена і попсована. І, як пише Дерев'янко, таких було кругом, хоч греблю гати. З батьком він не дуже сперечався, а от менший брат Петро, 1901 року народження, намагався йому щось довести. Ось чому Павло став до лав агітаційної просвіти та її технічним секретарем, щоб вміти доносити до людей про українські ідеї. На цьому місці хочеться підкреслити, що цей талант ми загубили. В моєму місті просвітяни, якісь не дуже активні, не красномовні, тихо щось там збираються, одні й ті самі люди, щось там поговорили і розійшлися. Так ось ми зараз подивимося, з яких людей складалася запорізька просвіта у переламний час історії України, які в них були якості. Відсиджуватись в кабінетах їм точно не було коли. Далі я буду наводити характеристики цих людей зі слів Дерев'янка, його власні враження, а доповнення від інших буду позначати. Агіт-секція Запорізької просвіти складалася з українських соціал-революціонерів та соціал-демократів. Цим був задоволений професор Василь Олексійович Біднов, який приїздив у Запоріжжя з лекціями. Склад агіт-секції такий.
Голова секції Магалевський Юрій Олександрович, лектор Запорізької комерційної школи, людина сповнена шарму, харизматична і вмів поводитися з людьми. Як агітатор мав хист, вмів ґрунтовно доводити свої думки, казав, що ніколи не можна відступати і краще не приймати бою, бо правда за нами. Довести це натовпу, масам і тим самим поширити українську національну свідомість, а з другого боку послабити темп незадоволення, що існував серед різномастого населення, яка питає «Що це за Україна? К чому вона?» І ось Магалевський вмів це влучно довести. І виглядав гарно і фігурою, і обличчям, хоча йому було років 40. Але з початком військових дій він виїхав, і Павло скільки не питав, йому казали, що Магалевський або помер, або в еміграції. Почитайте про нього самі, це була цікава людина, а помер він у 1935 році у Львові. Другий. Галичанин Осадця, слюсар Маріїнського заводу, що біля хутору глухонімих. І тут треба пояснення, бо хутір глухонімих ще з'явиться у нашій розповіді. Маріїнський машинобудівний завод створив міський голова Олександрівська Фелікс Мовчановський, аби підтримати благодійний проект захисту глухонімих. Завод випускав сільськогосподарські машини та агрегати, і там працювали 500 осіб. Переважно це були глухонімі, які жили на хуторі, що також був заснований Мовчановським. Завод оснастили за останнім словом тодішньої техніки. В приміщеннях було водяне опалення та електричне освітлення. Завод, як і хутір, був зв'язаний з містом телефонним зв'язком та залізницею. Хутір – це територія наразі дитячого ботанічного саду. Так от, галичанин Осадця – це був вогонь, буря, ярість, найбільша агітаційна сила секції, хоча освіту мав не занадто високу, зате в українському національному питанні був усвідомлений як найкраще. Гаврило Гордієнко у своїй книжці «Під щитом Марса» його згадує під прізвищем Осадчий. І так всі за ним і передруковують. Ось що пише Гордієнко. Та все-таки окрасою просвіти були два галичанина, хоч один із них був, здається, буковинець – Кметь і Осадчий. Вони говорили по-українському і були нам зразком золота повної проби 96. Себто вони були 100% українцями, мали густо вишиті українські сорочки, хоча були вони з військополонених, з австрійської армії, але за часів австрійської окупації 1918 року їх якось переховали і врятували від репатріації на батьківщину. Вони поодружувалися з місцевими українками. Кінець цитати. Осадця був соціаліст-революціонер, і запорізькі російські есери, зокрема Олександр Попов, не раз хотіли його перетягти до себе за його темперамент, бурю, що він вносив на збори. Умів гаряче, довго, годинами, до хрипу говорить, і завжди його слухали уважно, притихаючи, або голосно, шумно аудиторія виявляла себе хто за, а хто проти. На його плечі припала мало не половина роботи секції. Був сам невеличкий, чорний як смола, одягнений просто. Він брав значну участь у роззброєнні кінної частини махновців, що прибула з Мелітополя, відступаючи під натиском білих, і в Запоріжжі вчинили цілу бучу. Це було у лютому 1919-го. Потім Осадця був обраний до Трудового конгресу і виїхав у Вінницю. Там його сліди загубилися. Трудовий конгрес України, пояснюю, це був такий вищий тимчасовий законодавчий орган Української Народної Республіки після того, як вони повалили владу гетьмана Скоропадського. Проходив він у Києві 23-28 січня 1919-го. Третій. Лазаренко з Горілчаного заводу. В Запоріжжі діяла цивільна влада, повітова рада, на чолі якої стояв Омелян Карпович Лазаренко, приятель родини Дерев'янків. Сам він був учителем, але працював урядовцем у державному винному складі, де Микола Юхимович Дерев'янко трудився помічником машиніста. Там чоловіки ще до війни на українському ґрунті стоваришувалися.
Вдачі Лазаренко був лагідний, приємний. Як висловлюється Дерев'янко, з приходом німців українська влада приїхала в місто. При німцях, тобто гетьманаті, Лазаренко був головою повітової ради. З того часу і походять такі вислови, як була у нас Україна, себто українська влада, як поїхала Україна. Так, з поняттям української влади було сполучене дієслово «бути». Лазаренко був людиною діяльною, тактовною, тямущою. Виступів він робив чимало. Він, мабуть, багато заробляв і всі свої збереження віддавав на просвіту, і тому ця організація мала чималу фінансову базу. Штаб-квартирою місцевої просвіти деякий час був Народний дім в околицях тодішньої Пушкінської площі на розі Дніпровської та Поштової біля Майдану Волі. Лазаренко був височенного зросту, здоровий в плечах, ходив у темно-зеленуватому костюмі, у чоботях. З початком січня 1919-го Омелян Карпович Лазаренко, голова повітової ради, зі своїми декількома співробітниками покинув місто. Решта співробітників, численні старшини, пішли в підпілля, себто поховалися і переважно не ночували дома. Тоді ще люди мали Бога в серці і доносами не займалися так запопадливо, як це стало пізніше. Згодом Лазаренко став комісаром Нової Ушиці, що на Хмельниччині, від УНР. Почався наступ, що вибив був більшовиків з України, і комісара міста Лазаренка вбили. Четвертий – Радомський Олександр Максимович. Але він бував при світі не систематично, бо жив у Григорівці, учитель родом з Великого Токмаку. Уточнюємо, насправді Радомський походив з Курської губернії Новооскільського повіту, село Великомихайлівка, 1887 року народження. Вже згодом родина його переїхала у Великий Токмак. Мав багато братів – Павла, Олексія, Михайла, Сергія, Федора, Василя. Так от, Радомський був надзвичайно цікавою людиною. Від Катеринославського округу номер 5 він входив до блоку, який складався з селянської спілки, ради кадетів, українських есерів, українських соціал-демократів. Закінчив Переяславську учительську семінарію, що в Полтаві. Був слухачем Петербурзького університету, працював вчителем під наглядом поліції з 1913 року, Український есер. І от 7 червня 1913-го Олександр одружився з теж цікавою дівчиною – Кравцова Євгенія Олександрівна, молодша його на 4 роки. За нареченою виступав свідок села Військове, земський фельдшер Леон Васильович Кравцов. А тато нареченої Олександр Іванович Кравцов, хутора Катеринівки Андріївської волості, спадковий почесний громадянин, та дружина його Палашка Миколаївна, а хрещені дворяни Олександрівського повіту аж Олександр Олександрович Іваненко та Марія Нілівна Іваненко, дружина Михайла Мойсеєвича Іваненка. Так от оці Іваненки володіли цією благословенною Андріївкою, ми про неї ще згадаємо, тож запам'ятаємо цей факт. Гаврил Гордієнко пише, що село Андріївка недалеко на північ від Олександрівська, поміщика в тому селі, був Іваненко, тому село частіше називали Іваненкове. І на ці часи, що нас цікавлять, селом володів цей Олександр Олександрович Іваненко та його дружина Олександра Петрівна, в яких у 1911-му народився син також Олександр. Так ось, Радомський, незважаючи на такий успішний шлюб, не припинив своєї активної громадської діяльності і в 1917-му звинувачувався опонентами у розколі ПСР як самостійник та противник усіляких рад. Ми бачимо витяг із протоколу засідання Олександрівського повітового з'їзду про підтримку Центральної Ради та скликання українських установчих зборів 20 серпня 1917 року. Голова з'їзду Олександр Радомський. Павло Дерев'янко про нього пише так. Це була величина і по своїм здібностям, і по тій роботі, як він провадив агітацію і на сільських, і на міських зборах.
майстер української справи, майстер рівнозначний Магалевському, хитруватий, як лисиця, а симпатичний страшенно. А це має неабияке значення, коли агітуєш, вербуєш. Він був співробітником українських газет «Рада» та «Нова Рада». Павло пише, що зустрів його у 1930-му біля універмагу Катеринівської залізниці, пізнав більше по очах, але на розмову не стали. Як був вишукано задягнутий, так само і тепер. Невеличкий, русявий, майже красень. Особливо в ті часи, коли треба було поширювати тенденцію серед населення, що треба бути свідомими українцями. А ця його красота принажувала жінок, дівчат, і він був їхнім оракулом, агітпропом, тобто виробляв свідомих жінок, дівчат, українок. Радомський був такий знавець української справи, що хто б не задавав йому питання, він завжди перемагав, а голос, інтонація і очі його завжди допомагали йому, один з найкращих. Потім Павло каже, що Радомський перейшов до більшовиків, інколи він бачив його дописи в газеті «Вісті». Перехід його помітив при редакторі Чорноті в газеті «Червоне Запоріжжя». За радянських часів Радомського заслали на північ, в Казахстан. В серпні 1938-го його заарештували, а в жовтні розстріляли. Отака сумна доля цієї непересічної людини. П'ятий – Павлюк Антон Маркович, член партії соціалістів-трудовиків, інженер з індустріального технікуму. Був лише двічі на засіданні секції. Надзвичайної енергії відомий діяч того періоду, коли просвіта перейшла до Народного будинку. Був за помічника голови повітової ради, працював завзятіше, ніж Магалевський. Та у 20-х роках перейшов до більшовиків, голосно про це заявив на зборах, але ми мали сумнів в його щирості. Пізніше це намагалися перевірити і навіть вбити. В період організації товариства Франка вважали трохи за шкурника, бо був надто діловий. Це виходило з того, що став українським діячем, коли український рух став перемагати. Або по тому, що коли був за губ профосвітою, то всупереч виборам не затвердив інженера Пахучого на директора індустріального технікума, а сам себе призначив, хоч його не обирали, а навпаки голосували проти його кандидатури, яку він саме виставив. Взагалі ми в ньому сумнівалися, намагалися виявити, чи належав він до партії, чи тільки співробітничав з радянською владою як спеціаліст-інженер. Був він надто енергійним, любили його слухати, коли говорив, завжди перед тим, як щось сказати, посміхався, блискав очима і доводив довго чи коротко, але переконливо. Сам середнього зросту, смуглявий, аж чорний, худорлявий. Діловий був дуже, але як до людини не притягував до себе. Замість симпатії викликав навіть у невеликій мірі антипатію. Кінець цитати. У 1925-го Павлюка перевели до Харкова, а в 1938-му таки розстріляли. Це якраз спільна доля таких, як і Данило Буц, що думали, якщо будуть служити злочинній радянській владі, то вона їм все забуде. Шостий – Ткаченко Олександр. Суворий, діяльний, перший організатор просвіти в Запоріжжі, робітник катерининських майстерень родом з Криворіжжя, голова Запорізької філії українських есерів. Пояснюю, що Катерининські залізничні майстерні – це сучасний електровозоремонтний завод. Павло пише так про Ткаченка. Був нібито як цемент. Коли починалися сварки, непорозуміння, які могли вийти за межі агітсекції або просвіти, спаював заново і штовхав до роботи. В неладах трохи був з осадця, але то проходило, робота просувалась. Тож, крім ораторських здібностей, мав хист згуртувати організацію. Сьомий – Олефір Іван чи Петро, організатор вільного козацтва, Хортицького курення вільних козаків. Навесні 1918-го на вокзальному майдані Олефір виголошував разом з Лазаренком промови перед величезним натовпом народу, закликав «Дивіться на Київ, а не на Петроград». Тоді ж Лазаренка призначили головою повітової ради,
а Олефір почав організати свій хортицький курень. Був роззброєний Запорізьким корпусом, бо зі своїм куренем хотів виступати проти гетьмана. І ще раніше, у грудні 1917-го, в бою козаків і кримських татар з матросами, він на другий день прийшов під повітову раду, де зараз окружний виконком. Мав дужий голос, міг дуже голосно говорити. Бачив його Дерев'янко в червні 30-го на Соборній вулиці біля собору. Ішла група 3-4 чоловік, швидко й балакала голосно. Павло впізнав серед них Олефіра, він був у старій одежі, видно було, що не дуже добре живе. До цього бачив його за часів УНР в Здолбунові. Він при якійсь евакуйованій залізниці працював, але корчив себе батька. Любив, коли його так називали. Росту середнього, смуглявий, трохи широкуватий в плечах. Запорізький історик Юрій Щур пише про арешт Олефіра у 1935 році, що, перебуваючи в ув'язненні під слідством, той написав заяву на ім'я начальника Дніпропетровського обласного управління НКВС, де перерахував купу своїх хвороб, які можуть прогресувати за умови перебування у камері. Тут же Олефір прохав звільнити його до суду за підпискою. Найцікавіше те, що його заяву задовольнили, а матеріали його допитів і супровідних документів вивели в окреме провадження. Цим, до речі, були неймовірно здивовані співробітники, які здійснювали перегляд справи у 60-х роках. Це дивне лише тим, хто не знайомий з тою характеристикою, яку Олефіру давав Павло Дерев'янко. Тут іще буде далі. І насамкінець Павло називає групу завзятих, але не таких видатних просвітян. Перший Зіненко був короткий час головою просвіти. При радянській владі Дерев'янко його бачив на зборах Гуляйполі, сільськогосподарського товариства, а в Варварівці під час організації позик з господарства. Другий Похило І. Робітник катерининських майстерень, член Української СД-партії. Потім працював у горкомунхозі. Ось ми бачимо витяг з протоколу 17-го року, де Похило підписує документ як заступник голови загальних зборів. Третій Полежаєченко Федір з катерининських майстерень. Високий, русявий, керівник театральної комісії місцевої просвіти, український соціал-демократ, активіст просвіти та міського самоуправління. Полежаєченко працював потім помічником начальника цеху залізничних майстерень Південної залізниці. У 1935-му отримає 6 років таборів. Четвертий Турчинськ з катерининських майстерень, високий, молодий, чорнявий, український соціал-демократ. П'ятий Дяченко, залізничник зі станцією Південна, якого Дерев'янко зустріне в Проскурові. Він там буде з евакуйованою залізницею і скаже, що сам не воює, а чекає, поки УНР одвоює. В Запоріжжі він був писарем при Павлюку. Шостий Шкода, родом з Сум, активний, розумний, солдат у автомайстернях, твердої вдачі, сам невеликий, нижче середнього росту, гарний, худорлявий, ходив в захисному вбранні, зустрічався з Люсею Білоусовою, яка потім вийде заміж за партійного і переїде чи то у Холодний Яр, чи то в Кривий Ріг. І сьомий Буденко Петро з Гуляйполя. Спочатку був націоналістом, потім перейшов до махновців, а потім став на платформу радянської влади. У 1925-му Павло зустрів його у потязі, що йшов до Гуляйполя, і там вони посперечалися. І Буденко захищав радянську владу. З того часу при зустрічі Павло з ним не вітався. Жив Буденко в Гуляйполі на Ярмарковій площі, а будував хату на хуторі Січ Хвалибоговської сільради Гуляйпольського району, як тоді називалась Добропільська сільрада. Канал Ірини Коновець-Поплавської. От ми і познайомилися з Павлом Дерев'янком і персонажами його спогадів. Не всі, але багато хто з них нам зустрінуться у подальшій розповіді. Але головне, що ми зрозуміли, якого штибу люди ставали на захист України у 1917-му. Видатні та завзяті. І завзяті – то ключове слово.
Різна доля спіткала цих просвітян, але, як ми бачимо, це був такий потужний відроджувальний порив, таке нестерпне бажання мати самостійну Україну, що аж дух захоплює.